Мої вітання усім глядачам телеканалу М-Студіо. В ефірі програма «Діалоги». Сьогодні будемо спілкуватися із Наталією Путокій, головним лікарем лабораторії One Lab. Доброго дня. Доброго дня. Розкажте нам сьогодні про вашу лабораторію, скільки років вона вже функціонує на території Закарпаття, який спектр досліджень ви пропонуєте? Ми відкрилися вже 2 роки. За цей час наростили свої потужності, переглянули переліки досліджень. Ну, щоб сказати, що ми пропонуємо щось ексклюзивне, звичайно, не можу. Як і більшість лабораторій, ми надаємо звичайний стандартний пакет послуг. Це що стосується діагностики різних захворювань, як інфекційних, так і ендокринної патології, звичайні загальноклінічні дослідження. Ну, так і вузькопрофільні, що пов'язані на даному етапі з діагностикою ковіду. За 2 роки ви себе зарекомендували досить непогано. Зараз у вас можна отримати повний спектр досліджень хворих на COVID-19. Можете розказати про це детальніше? Так, звичайно, ми, як і всі, реагуємо на запити, на сучасні потреби, які надиктовані нам із часто світовою спільнотою. Тому, звичайно, починаючи від звичайної діагностики COVID, це як методом полімеразної ланцюгової реакції, так і визначення антитіл у людей, які перехворіли чи або і не знають про те, що вони перехворіли методом ІФА, так і антигенні тести, і інші дослідження, які допомагають в подальшому уведенні вже пацієнта із підтвердженням діагнозом COVID-19. От яким чином взагалі відбувається забір аналізів хворих на COVID-19? Скільки людям очікувати на результати? Ну, взагалі, забір матеріалу може проводитися безпосередньо в лабораторії, або людина може викликати працівника лабораторії, медичну сестру в зручний для себе час додому. І ми пропонуємо все-таки обирати цей зручніший спосіб, оскільки в будь-якому випадку в умовах сьогодення це десь і дотримання умов самоізоляції таких пацієнтів. Ну і все ж таки це комфортніше, коли тобі не потрібно виходити з дому, а весь спектр послуг по забору матеріалу ти можеш отримати вдома. Це безпечно, тому що ти менше контактуєш з оточуючими. З боку персонала це дотримання всіх вимог і, відповідно, належна якість. А скільки це буде коштувати людям? Ми пропонуємо виклик безоплатно, тобто виклик незалежно від того, чи пацієнт звертається безпосередньо в лабораторію, чи викликає медсестру додому, оплата додаткова за це не береться. Це по території Ужгорода? Чи... Так, це стосується міста Ужгород і найближче лежачі села також. А це є безпечним як для самих пацієнтів? Тобто їм не варто хвилюватися, так? Однозначно, абсолютно ніякої загрози це не несе. От інколи ПЛР-тести бувають помилковими, ну і навіть дуже часто. Чи можете пояснити, чому так відбувається? І чи часто от ви з таким стикаєтеся? Так, на жаль, ми також стикаємося з пацієнтами, які скаржаться, хтось скаржиться з приводу, що він очікував негативний результат, а отримав позитивний. Хтось, навпаки, в очікуванні позитивного результату отримує негативний. Насправді, діагностика ковіду – це досить такий новий напрямок, який постійно удосконалюється. І ми бачимо, що постійно на ринку з'являються нові продукти, які допомагають у діагностиці. І дійсно перед лабораторією, перед працівниками лабораторії лежить нелегка задача визначити найкращий діагностикум, щоб він був максимально чутливим і найбільш специфічним. І також варто пам'ятати про те, що якість досліджень залежить дуже часто не від самого лабораторного компоненту, а від правильної підготовки пацієнта до дослідження, від точності, правильності забору матеріалу. Тобто, насправді, це такий багатокомпонентний
етап, який дійсно деколи досить важко простежити, на якому саме етапі відбулася та чи інша помилка. І щоб мінімалізувати ці помилки, бажано замикати, контролювати всі ці елементи якомога точніше. Наскільки ускладнилася ваша робота з початком пандемії на Закарпатті? Сказати, що вона ускладнилася, ми постійно намагаємося, як то кажуть, тримати руку на пульсі, стежити за новинками, за новими вимогами, тому що завжди чуємо якісь новинки щодо нових діагностичних критеріїв, щодо нових маркерів, які допомагають у діагностиці і у визначенні важкості перебігу захворювання та у виборі тої чи іншої тактики лікування. Тому я рахую, що ковід все-таки розставив якісь акценти, десь стимулював нас рости, розвиватися, думати над тим, що ми робимо і для чого ми робимо. А щодо нового штаму вірусу, ця інформація буквально декілька днів тому з'явилася у багатьох ЗМІ, що нібито захворів один із жителів Закарпаття. Чи вірите ви у це, як взагалі можете прокоментувати? Що з цього приводу я можу сказати? Однозначно, чи можемо ми взагалі говорити про те, що новий штам, цей британський штам коронавірусу є на Закарпатті? Можливо, він і є, але стверджувати, що це так і є, звичайно, не можемо, немає жодних підстав. Для того, щоб говорити про те, що новий штам коронавірусу є дійсно на Закарпатті, це мають бути певні дослідження, це має бути якась доказова база. Один випадок, про який йдеться, звичайно, це не є підставою для якихось тверджень. А чи відомо вам бодай щось уже про цей новий вид вірусу? Чи варто нам боятися його, як уберегтись? На сьогоднішній день відомо, що цей новий штам коронавірусу, він більш вірулентний, тобто ним легше інфікуватися, ніж попереднім. Однак немає доказано, що він важче перебігає або у нього якісь більш виражені ускладнення. Тобто на сьогоднішній день це тільки те, що стосується заразності самого вірусу. Мутації відбулися в ділянках, які відповідають за поверхневі білки вірусу, які як ключ до замка допомагають вірусу проникнути всередину клітини. І оскільки зміни відбулися саме з поверхневими білками, то вірус легше проникає в клітини. Цим саме пов'язана його більша вірулентність, інфекційність. Взагалі, на фоні пандемії люди, напевно, стали більш обережні до свого здоров'я і боязкі. Чи збільшилася кількість, можливо, роботи у вас у лабораторії? Чи звертаються люди для якихось профілактичних досліджень? Так, ми часто бачимо, що люди звертаються з метою моніторингу свого стану здоров'я. Однак я б все-таки радила не займатися самодіагностикою, як і самолікуванням. Тісний контакт із сімейним лікарем завжди допоможе визначити потрібний спектр досліджень, коли це саме краще зробити, тому що ми повинні пам'ятати, що краще ніякий аналіз, ніж будь-який, і це пов'язано і із правильною підготовкою до аналізу, і з термінами, і з вибором того чи іншого дослідження, так само і в подальшому із інтерпретацією результатів. А ще я хотіла вас запитати щодо масового тестування. Чи підтримуєте ви цю ідею, чи гадаєте, як думаєте, чи допомогло б це ліквідувати недуг на території нашої області? Звичайно, масові тестування в будь-якому випадку – це добре, але ми маємо розуміти, що це певний економічний тягар для країни. Тому потрібно рахувати, якою ціною можна забезпечити виконання цих масових тестувань. Чи можемо ми говорити про належну якість масових тестувань? Тому що, якщо мова йде навіть про ці елементарні антигенні швидкі тести, якщо йти шляхом, як пішла Словаччина, то ми маємо розуміти, що в нас має бути
достатня кількість спеціалістів, які зможуть забезпечити належну якість цих досліджень. І це все має бути налагоджено належним чином, вчасно. І, тобто потрібно ці всі складові враховувати. Але ви, напевно, чули, що от населені області за таку ідею. От чи, що говорять вам ваші клієнти? Чи, можливо, задають ці питання? Які ще питання вони здебільшого вам задають? Ну, найчастіше, відверто кажучи, пацієнти звертаються уже для отримання інтерпретації за результатами досліджень, тому що і в нас бувають випадки, коли от дійсно за результатами проведеного ПЛР-тесту ми не можемо зробити однозначне заключення. Хоча інструкція до діагностичного набору визначає нам чітко критерії, за якими ми маємо виставляти позитивний результат, тобто, що у пацієнта виявлено РНК SARS-CoV-2, і є чіткі критерії, за якими ми маємо виставити негативний результат. Однак, бувають випадки, коли пацієнт якби не позитивний ще, але він відрізняється від загальної маси негативних пацієнтів. І дійсно бувають випадки, коли нас насторожують такі результати досліджень. Ну, особисто ми у себе в лабораторії рекомендуємо таким пацієнтам пройти повторне обстеження. Звичайно, це є за наш кошт, тобто це є безоплатно, але від пацієнта вимагається, щоб він прийшов через якийсь час. Частіше ми пропонуємо буквально 1-2 доби для того, щоб бачити, чи це можливо. І ще недавнє інфікування, і просто віруси знаходиться в такій малій концентрації, що нам його поки що не вдається визначити, або, можливо, це вже залишки віруса, людина перехворіла, не знаючи про це. Тоді з часом в динаміці воно має в якомусь напрямку рухатися. Або ми отримаємо чітко позитивний сигнал, або чітко негативний. Вже можемо прийняти рішення. Тобто ви з таким стикаєтеся часто, наскільки я розумію? Я не можу сказати, що це є часто, але такі випадки трапляються. От обираючи лабораторію між усіх на території Закарпаття, чи можете ви пояснити, чому варто обрати саме вашу? Звичайно, вважаю, що нашою перевагою є швидкість та якість проведення лабораторних досліджень. Плюс комфорт для пацієнта – це можливість виклику додому. Потрібний перелік тестів, тобто намагаємося забезпечити повний спектр потрібних досліджень, контактуємо з лікуючими лікарями, тобто в разі потреби якоїсь інтерпретації чи допомоги у виборі того чи іншого діагностичного маркера, ми йдемо на контакт із лікуючими лікарями і можемо спробувати. От ви як фахівець, чи можете пояснити, як визначити якість роботи клініки або лабораторії? Насправді, якість дослідження лабораторії, моніторинг – це безперервний процес. Тобто, для того, щоб говорити, що ми працюємо якісно, це щоденна кропітка робота. Є, звичайно, також програми зовнішнього контролю якості, коли вашу якість роботи оцінюють незалежні експерти. Як правило, це відбувається таким чином, що лабораторія отримує певні зразки біологічного матеріалу з відомою концентрацією того чи іншого маркера, який ми визначаємо, однак сама лабораторія безпосередньо не знає, який результат, що закодовано в цьому чи іншому біологічному матеріалі. І, відповідно, дослідження проводиться в звичному режимі, як від зразка, отриманого з пацієнтом. Отримані результати відправляються онлайн, заповнюється онлайн-форма і подаються звітні форми. І вже інстанція, яка моніторить, проводить цей контроль якості, вона визначає, чи задовільняють отримані від лабораторії показники очікування. І, відповідно, заключення робиться на основі цього. Дякую за те, що завітали у гості і за цікаву та змістовну розмову. Ну, а вам всім дякую.
Глядачам також дякую за увагу. В гостях була сьогодні Наталія Потокій, головний лікар лабораторії OneLab. До зустрічі!